От ми тут справжня Україна, а вони там не справжня Україна. У цього не має бути. Для цього потрібен інтегральний проєкт України, який будується на спільному і який дає місце цим різностям. Мене просто вибішує, коли говорять про російськомовних або україномовних українців. Та в нас нема ні перших, ні других. У нас реально білінгвальне суспільство. І проблема в тому, що нас під російською мовністю ховають абсолютно іншу історію. В нас є певний відсоток в суспільстві українофобів, україноненависників. І вони є російськомовними, угорськомовними, україномовними. Вони є різними.